Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. А ми починаємо. Виконавиця та волонтерка Даша Астаф'єва вразливо розповіла про радикальні зміни в своєму житті, які відбулися з початком повномасштабного вторгнення. Речі, які раніше мали для неї важливість, втратили свою значущість після лютневих подій. Вона зізнала, що ці виступи були угодою з дияволом для неї. Співачка визнала, що колись вона була великою прихильницею усього російського книжок, кіно, мови і навіть прагнула спілкуватись ідеальною російською. Проте водночас вона помічала бездушність громадян. Ан Росії було відчуття, що ми всі любили Росію і вважали її своєрідною сверхдержавою. Проте, коли я відвідувала країну і бачила, як вони всі неряшливі та агресивні, це викликало реальний шок. Заплющиш очі, увійшлиш в аеропорт, і тут же відчуваєш, що опинився в Росії. Це була неприязнь та ворожість один до одного. З великою любов'ю, коли війна розпочалася, я відмовилась від цього. Визнала Астаф'єва. Зазначивши, що вона залишилася в Україні, Даша пояснила, що багато щирих українців, які попередньо були популярні на радіо до 24 лютого. Тепер втекли вона виступала в Росії, оскільки іншим артистам тут не залишалося місця. Чому я виступала в Росії? Тому що тут не було місця. Все було зайнято щирими українцями, які зараз тут уже відсутні. Я втомилася сваритися з ними. У Росії я заробляла всі свої великі гроші, але це було важкою працею. До кінця свого життя я буду вибачатися і розуміти масштаб своєї помилки та ризику пов'язаного з тим періодом. Ділиться артистка. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Нагадаємо, що від початку війни Даша Астаф'єва. Призупинила музичну кар'єру, активно підтримує артистів, які забезпечують робочі місця, сплачують податки та збирають кошти на підтримку армії. Однак сама вона не має наміру відновлювати концертну діяльність через те, що її образ був вульгарним і неприйнятним у даній ситуації. Уявіть зранку обстріл, а ввечері я в костюмі напівоголеної зайчихи влаштовую аво авокадо. Це просто не має сенсу в такий період. Коментує співачка. До того ж, стан здоров'я також перешкоджає Даші повернутися на сцену, оскільки під час складної операції їй Пошкодили нерв біля зв'язки, щоб знову співати, їй потрібно пройти період відновлення. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємось.